починаємо одразу з творчої людини, яка прийшла сьогодні до нашої студії. Це Коваль-талісман. І куди дивитися, на вас чи туди? Та будемо спілкуватися просто, ведучою. Чому ми будемо... Ну добре, давайте будемо на вас дивитися. Давайте, добре. Рада бачити вас. І рада, що ми сьогодні зможемо ближче познайомитись, тому що справді про вас багато говорять. Місто переповнене різними чутками. Кажуть, що ви вмієте кувати з будь-якого металу, будь-що, будь-яку ідею можете втілити у життя. Це правда чи ні? Ну, звісно, це не клевета, це дійсно, якщо люди кажуть, це значить, що ми класні, це я не проти, добре. Так, ми куємо, ми ще й мелемо, тобто, яка значить, не куємо, не мелемо, кулимо і куємо, і мелемо. Так, ми займаємося ковальською справою, але ще більше ми саджаємо ці зернятки і взрощуємо нові таланти. Тобто, я вважаю це громадською роботою, тобто, це залучення нових людей, це виявлення, відбір, і на базі цього всього і був зроблений фестиваль ковальського мистецтва «Ковалфест», який вже другий рік поспіль відбувся вже. Відомий, він зараз вже не тільки в Україні, а й з-за кордону приїжджають люди для того, щоб взяти участь, так? З першого разу, тобто він вже відбувся на міжнародному форматі. Хто приїздить, хто хоче показувати свої роботи і переважно як відбувається відбір? Ну, дивіться, умови стають тільки жорсткіше тільки з часом. Тобто, чим більше вже фестивалів буде проходити, тим більше буде охочих, вже тим більше він буде такий знайомим всім, тим більше людей будуть знати, що є такий фестиваль. Бо навіть на другому фестивалі люди, які навіть у нас з України приїжджають, є, які приїхали за час до від'їзду до купівлі там білетів, узнали, що є такий фестиваль. Тобто, ще не всі знають, що він є у нас. Але з першого разу, по відгуках місцевих жителів, по відгукам тих, хто приїхав з різних куточків, це у них тільки шокуюче враження, що є такий масштаб, що є така дійсно гарна організаційна робота проділена головою спілки митців з художнього металу. Тобто ще представляємо спілку митців з художнього металу, національна спілка митців з художнього металу. Голова спілки Тицька Тетяна Вікторовна, це моя дружина, мій надихач головний. І у нас ще дуже багато гарних людей в спілці, з якими ми всі гуртом разом і робимо дива. Це не тільки стосується самого фестивалю, а й роботи ще з місцевим населенням. Як саме? Люди ж розуміють, що таке метал і як з ним працюють люди. Чому вам доводиться ще проводити роботу з місцевим населенням? Ну, дивіться, у нас мета нашої спілки – популяризувати це дійство. Ми популяризуємо, тобто ми розказуємо, наскільки це древня професія, наскільки це аутентично, наскільки це романтично, наскільки це... Ну, загадково, як це все робиться, як. У нас в спілці є всі, хто тільки може бути, і ті майстри, які займаються, різними справами. Тобто, коваль – це та людина, яка не тільки займається куванням металу. Вони всі різні. У нас в цьому році навіть приїхала та людина, яких у світі, можна сказати, 5 у світі, таких як він. Це Дмитро Кушнирук, який займається скульптурами, виготовлення скульптур методом зварювання із титану. Тобто ви берете отаку скульптуру, а вона важить як пушинка. Тобто той метал, який використовується в аерокосмічній справі, будь ласочка, в скульптурах, все ніжне, просто акуратніка. Неймовірно. А це справді дуже складно працювати з таким металом, кажуть? Дуже складно. Дуже з любим металом складно. Ну, титан, він кується, і з нього у мене навіть є вудки виковані з титану. А він ще робить скульптури з них. Ну, неймовірна справа. Бачите, це людина до вас якимось чином потрапила, так? Чи ви знайшли? Національна спілка митців з художнього металу. Тобто, це не просто ковалі, це митці з художнього металу. Тобто, ми взращуємо з ковалів, які хочуть далі розвиватися, митців. І потім у нас є в спілці 5 років на розвиття план. Тобто вже 2 роки ми зробили, я думаю, ще більше, ніж в половину вже це зробили. Ну, з кожним роком це буде ще масштабніше і ще цікавіше.
Справді, в Дніпрі дуже багато художників, дуже багато людей, які займаються будь-якою справою. З ковалями трошки було інакше, бо вони всі виконували якісь замовлення. Тобто, так, щоб вони були творчими людьми, то це рідко. Ну, стосовно цих питань, я відповім одне. Шарик все менше, інтернету все більше, всі обучаються, тобто хто хоче, знаєте, як ото у рибака, хто вміє, той ловить. Пішов там, де нікого не ловилося, і на паличку, там, на крючечок там, якось, з мотузочкою і впіймав. Так же само і ковалів, так же само і художників. Це понятно, що муки оці творчі і все остальне. Ну, хто хоче, той може з нічого зробити. Наприклад, на цю тему я розповім таке питання. Там стоїть кінь у нас. Стояв, на якому всі фотографувалися і на коні, і трійом на коні, і кінь збоку, і під конем там щось шукали, і квести там були. Дякую Ігору Кочету, який з дружиною прийшов і на першому дні замутив там такий квест ковальський. Оце все на фестивальному причалі, це були всі локації для квесту. Тобто там з мобільним телефоном діти просто розривали всіх дорослих. Шукали від назви якогось року виготовлення якоїсь деталюшки на тому коні, до там на роботах, то на драконах, там де там всякі приколи були з машин. Ну, до речі, кінь був зроблений з металобрухту, який ми спілкою скупаємо, привозимо в майстерню, і деякий час воно лежить непотрібне, потім приходить час, і з цього всього робиться якісь приколи. Тобто був кінь зроблений, там якийсь робот. В чому прикол? Все дуже просто. Зробимо наш світ чище. Ми будемо це розповсюджувати, ми будемо це все робити прилюдно, як і робимо. Тобто у цей весь металобрух, там десь півтони туди, півтони сюди, це все треба було переробити. Тобто, ну, повітря, скільки тепла не пішло. Хто ще у вас вийшов? Кінь? Кінь, робот, там черепаха є, ну дуже багато всяких приколів. І багато чого накидали, не вивезли, не змогли фізично. І так дуже багато було на фестивалі. Я думаю, на наступний рік або протягом року ще покажемо людям. Так. Справді, якщо можна використовувати металобрухт і робити з нього шедеври, ну це супер, це дуже класна справа. Тема не нова, це за кордоном популяризовано. Ну і тут хочемо показати, що люди добрі. Будь ласка, так, якщо є ти художник, все або, для того, щоб це зробити. Але ще одна проблема – це піч. Якщо художникові треба купити фарби, мольберт і полотно, то для вашої справи це вже складніше. Треба десь кувати залізо, кувати метал, треба знаходити місце для творчого. Я зараз вам розкажу дуже невеличку історію, яку мені розповіла людина, з якою я познайомився особисто, опять же, тут на фестивалі, тому що фестиваль зроблений для того, щоб знайомитися і об'єднатися майстрам, бути ближче один до одного, не самими битися, як риба там на льду, а дійсно бути разом, бо тільки разом ми сила. Є у нас спілка Полуботька, це теж подружжя Ольга та Сергій Полуботько, це Івано-Франківськ, і приїжджав від них Коваль Василь. Вася, святий, тобі привіт. І він розказує, як він попав на фірму до цих людей. Він працював з дитинства, мать хотіла, щоб він був священником, а він пішов на тепловоз, на електровоз. Подивився, що на тепловозах там всі грязні, а на електровозах всі в білих рубашках. І зарплата там була така, вроді би така, всі діла. Якийсь час він захоплювався просто слісарськими роботами. І робив без нагріву, тобто напільником, там щось молотком. Ті речі, які потім побачив його вже безпосередній друг, товариш Сергій Полуботько. І той каже, це що, ти руками так зробиш оце? Це не кувань? Ні. Все, йди до мене. Ага. І все, з тих пір він тепер там ведучий коваль на франківській. А як це він так? Він просто згинає метал? Ну, він так бачить. Ну, кожна людина, ви знаєте, як це, виходиш на вулицю з посмішкою і всі тобі улибаються. Знаєте цю тему? Такий лайфхак. Так само і в металі. Що посміхнувся, нагрів метал, зігнув і все вийшло. Ну, це треба бути талановитою людиною. Дуже багато цікавих цікавостей, кожний рік дуже багато цікавих людей, і ну, вам просто дуже це всього не передати. А якщо хто хоче займатися, почати цієї справи, я скажу, що багато дуже не треба. Так, звісно, це дуже велика
річ зробити і горно, і приміщення, і молот, і може там якийсь прес, і дуже багато різних там матеріалів, інструментів, які сам під себе майстер готує. Треба навчатися. Хтось по кузням ходить, отак навчається, там заробляє, хтось сам б'ється, сам навчається, хтось йде, закінчує по ковальській справі навчання, тому що у Рівному є навчання, в Івано-Франківській є де навчатися, Бердянський, по-моєму, ліцей навчає. Приїжджали всі ті, хто навчає. Сергій Торуля з Рівного, Артем Вольський, це скульптор відомий, там уже в третьому поколінні приїжджав. Його робота була конкурсна, він, правда, зайняв третє місце, хай не ображається, тому що у нас там вона в розмір не попала. І була та людина, яка... Перцев Руслан, яка перший раз приїхала, вона не очікувала взагалі, що буде такий фестиваль і що до нього звернуть увагу. І вона настільки вилажилася, зробила дійсно цікаву роботу, там тема була конкурсна робота «Подих часу». Було ще домашнє завдання «Еволюція в металі». Тобто це не просто представлення, знаєте, роботяги приїхали, сварщики, як ви кажете, що кузнеці, вони там закази діють. Так, вони діють закази, вони ж хочуть їсти. Ну, а як же? Ну, а вночі, поки вночі жінка і діти сплять, творче вони працюють. Там щось мутять по-любому, щось цікаве. І Руслан привіз таку роботу, таку наковальню зробив, вона внутрі постатіла, і на якої так от, типа часи, подих часу, і отак от время точить камінь тільки наковальню, і капля з латуні така, і натекло трошечки оцього времени на саму наковальню, ну, пробрало. Це те, що ви хотіли, мабуть. Да. А команда з Івано-Франківська... Він перше місце зайняв. Перше місце. А і команда з Івано-Франківська в обличчі... Василя та Ярослава, і Ярослав Панків, був ще з ними, блін, Ростік. Ростік – це взагалі унікальна людина, такий корінастий хлопчик западної, уявили, корінастий. В Турції, якщо людина така з'являється, кажуть, що він похож трошки на москаля, цього бандита, типу армяна. Ну він не такий, він тільки українська мова, він звітеля. Він навіть забрався на якусь гору, я не пам'ятаю, що за гора, і викував бартку. Настільки він романтик. Бартка – це такий топор. Романтик. Тобто в душі вони всі щирі, от такі хлопці. І вони ще залишилися на один день після фестивалю. Ростік зранку поїхав, подивився, о, така річка у вас, така Дніпр, бачу, в мене вудку. Купив, в 5 утра поїхав в Блісну, я дав йому людину, показала, де можна, і він поїхав, ще й таку щуку мені приніс. Я її, кстати, заморозив, вона мене в морозилці, прийдеш до мене, ми її в гліні запечемо. О. Ну супер. Так що, виходить, що Дніпро, ті люди, які не знали, що це за місто, а ви отаким чином розповсюджуєте славу про Дніпро, як талановите місто. Відвідали історичний музей, відвідали, дуже сподобалося, особливо кам'яні баби. По бабам погуляли трошки з хлопцями, побачили наш флагшток, найвища точка, побачили дуже багато достопримчательностей, побачили все, що тільки можна, може і не все, але я думаю, що ще більше на наступний рік очікує хлопців, вже знаємо, що це цікаво, у нас досить багато чого в Дніпрі можна показати. Хлопці теж вилежилися на всю. Цікаво розказувати? Як же, а як? Коротше, уявляєте, дивіться, фестивальний причал, з одної сторони сцена, з другої сторони фудкорт. І оце все посередині, окрім того, що там були, блін, чого там тільки не було, і стріляли з автоматів там, і козаки були, лазертак був, і це ті, що... Як вам це вдалося усе організувати, все до купи? Бо минулого року просто ж були ковалі, а цього року там, ні, і ви теж додаєте? В тому році, зайчик, ми відкривали фестиваль гімном України на наковальнях. Феєрично. Запалили це все, як відкриття скульптури було цікаво. Було, ну, ми кожен рік експериментуємо, робимо щось інше. Ми не повторюємо і не робимо це. От кожен рік тільки буде там відкриття, допустим, цим же гімном. Це вже було мувітом. Було трошки, вже, да. Тут трошечки ми, звісно, пару спустили. Для чого? Тому що у нас ковалів було в два рази більше, ніж торік. Тому було до 30, а в цьому за 50. Майже 60. У мене є фотографії, там, де ми вечором було нагородження особисто від президента спілки, а на третій день вже було нагородження від міського голови. Тобто Борис Альбертович підтримав на всю з першого разу, тому що на перший Ковалфест ми прийшли ще за місяць. У нас є така ідея. Ми через місяць робимо так, що ніхто не робив ще такого взагалі. Каже, да. А що ж? Що ж ви прийшли тут? Місяць залишився, зробимо. Тільки треба трошки нас трошки підштовхнути. Вже все зроблено. Ми готувалися. Ну, якщо так, то
І була підтримка. Угу. Ще у нас офігітельний ексклюзивний партнер, уже другий рок поспіль, це AV Metal Group. Всі скульптури, які ми даруємо місту, оці всі зроблені з металу, який він нам безкоштовно подарував. Ага, це не дуже. Я вважаю, що це сама крута реклама для людей, які теж з щирим серцем надають цей метал. Тобто всі ковалі, вони вже перепробували, перекували листячки якихось там, тварин, якісь жуки там. Ну такі от приколи всякі нароботані. І мета була така, взагалі показати, що це з суцільного шматку заліза, що це без зварювання, що це автентично. А це невеличка копія талісмана Дніпра, який в великому розмірі та десь кілограм 500 вагою розташований на лівому березі на глядовій площадочці. Тобто це на фестивалі, на другому фестивалі Ковалфест виколи діти працівників фірми. Угу. Тобто вони прийшли і зробили, започаткували це сердечко. Угу. Це ще буде патінуватися, доводитися. Ну вони вже це викували і вони сім'єю посвятилися в маленьких кузнечиків. Тобто прививаємо. Тобто якась дитина виросте і може стане і митцем, ковалем або там скульптором з металу. А у вас немає такої групи, щоб можна було приходити вчитися? Дивіться, по навчанню вже є відкриті вікна. До цього вже років 5 просто проводимо майстер-класи, коштовні, ну проводимо майстер-класи, вони всі подаються в особливому вигляді, тобто йде подача спеціально від мене, як коваля-талісмана. Тобто всі знають, що такий коваль-талісман. Щоб було цікаво дітям, так? Дуже цікаво, дуже. От приїжджає там 30 чоловік, якщо там приїжджає там школа, ми куємо равлика, наприклад. І це відбувається як розбор. Тобто ми дивимося, ми узнаємо, що таке равлик, що це там, допустимо, молюск, що в нього є будиночок, якого кольору, що він їсть. І поки ми це все розмовляємо, на очах у дітей це все з'являється. А ще кожен може залишити відбиточок від молоточка прямо отак от по цьому шматочку металу зробити відбиточок. Тобто коли вже дитина буде мати, я не знаю, років там 20-30, вона завжди буде пам'ятати, що вона була в кузні талісмана там 17-18, 19 чи якому там році з класом. Uh-huh. І зробила цю річ, розумієте, своїми руками. Це, я вважаю, що великий внесок для наших дітей, які потім будуть знати, що це таке, звідкіля береться, і що все-таки краще головою, ніж руками. Так, вони бачать, як це складно робиться. Це складно, uh-huh. Це складно, але коли людина має мету, має бажання. А ви скільки років от працюєте вже ковалем? Ой, чи ви не працюєте? Як це не взагалі? Праця, це не праця, життя це геть не праця. Так, немає. Є творчі муки, є. От творчі муки є, коли треба там дня два-три походити, знайти просто лінію. Є, от в мене є. Я думаю, що вони у кожних є. А так, більше 10 років вже займався цим. Кожен рік, особливо після фестивалю, прогрес майже втричі. Вам хочеться щось зробити? Все більше. Ідеї з'являються? Чи що з'являється у вас? Ну, окрім ідей, розумієте, приїхало 60 людей. З них, допустимо, ми для себе відібрали, що, допустимо, третя частина – це взагалі ультракруті люди. Потім, допустимо, це люди, які просто там заробляють, все одно є вівці. Угу. І якась частина просто приїхала, случайно узнала, і вона буде такими, як оті ультракруті. Mm-hmm. Розумієте, да? І без жодних нічого не робиться. По-любому повинні бути люди, які покажуть, що от такі речі вони кожен роблять, але вони далі не трансформуються, але вони так ідуть. Але вони повинні бути. Вони двигають прогрес далі у других людей. І ті, які навіть в свої там, за 50 мають серце, як у 16-річного. Це, коротше, піпець. Це, ну, я думаю, вам це понятно. Це дуже сильно. Це круто, справді. З приводу того, які завжди у вас, ну, я знаю, що ідей багато, ж ви кажете, так, постійно з цим живете і працюєте, але ж все одно треба десь ці ідеї показувати, може, там, в світі показувати, щоб люди бачили і, можливо, розуміли, що в Україні є такі митці. Чи є така, така платформа, де це можна було б зробити в світі, показати від України майстрів. Ну от ви кажете, там є вже такі унікуми, які справді вас надихають і вже вдвічі приїжджають. Дивіться, ось якраз слідством цього, того, що ви сказали, і є Ковалфест. Три дні поспіль, три дні перед
вже закриттям сезону для багатьох людей, які займаються різними справами. Тобто вже наступні свята – це взагалі вже буде тільки Новий рік. Ну, я утрірую, там є багато різних свят. Ну, давайте ще розуміти, що це ж не тільки українці, чи це різні ще другі діаспори займаються цим у нас в Україні та за кордоном. Тобто дуже багато різних свят. Ну, взагалі, це вже така дата, яка в цьому році закриває такий святковий для ковалів. Хоча ось до Нового року можна поїхати в Вібзіц. Наверное, спілкою будемо їхати в Вібзіц. Ага. Да, це невеличке містечко в Альпах, там, де раніше правильно так били русла. І там раніше було дуже багато кузінь з молотами водяними. Уявляйте історію. І ці всі кузні там залишені в прекрасному ідеальному вигляді. Тобто це всі музейні експонати. Тобто в цьому році будемо там збиратися, робити конкурсну роботу І конкурсну роботу, щоб повезти туди показати. Да, так, да, найкращих ковалів України, або просто, ми будемо брати членів спілки, щоб чомусь навчилися, опять же, виконати їхню конкурсну роботу, подивитися і розширяти простір. В цьому році, чого я це кажу, в цьому році, Національна спілка мистецького художнього металу проробила таку велику роботу, як... зібрати якусь невеличка кількість майстрів була там в складі 5 чоловік, яка об'їздила майже всю Україну за 6 місяців до фестивалю. Ми змогли, у нас був час. Тобто ми були і в Бердянську, і в Маріуполі, і в Івано-Франківську, і в Конотопі. Як у вас тільки вистачає сили, оце вистачає, і щось показувати, і ідейно надихатися, і організовувати стільки різних заходів, я не знаю. А це ви так от стільки вже років поспіль, ви працюєте саме над цією задачею такою, якусь поставили собі високу ціль, я так розумію. Так, і я бажаю всім, щоб тільки велику ціль ставили, навіщо розмінюватися на якусь там невеличку монетку, якщо той отрізок житті, який вони там тратять на якісь зайві речі, які їм не до вподоби, вже повернути вони не в змозі будуть. Тобто сіяти зерна добра і взращувати їх. І тому, наприклад, я приніс цю скульптурку, яку мені подарували в музей ковальства, який у нас на проспекті Свободи. Вже перед зимою вже можна буде дітям та дорослим прийти в проспект Свободи 159, місто Дніпро, музей ковальства. Там майстерня, там, де приймаємо майстер-класи. Це скульптура «Перекуємо Мечіна Орала». Це смисл цієї скульптури, я думаю, понятен усім, щоб мир був над землею, щоб все-таки ж не було тих поганих речей. А це талісман Дніпра, який на лівому березі, ми вже казали, дітки сковали. Тобто тут розміщуються листячки всіх дніпрян, які зараз живі, здорові, які вже були в минулому, але які залишили якийсь гарний слід нашому місту. Тобто це історія, це місто, де зібрані найкращі. Тобто, скільки років місту, стільки буде листячок на кроні цього дерева серця, кровоносній системі. Така мініатюра, але ж вона є великою і справді це потрібна річ для нашого міста. Вона кожного року буде змінюватися. Оці всі дві людинки, вони будуть другі. Ми їх замінимо, будуть об'ємні. Вона зроблена зараз швидко і дві неділі робили ковалі, там 2 чи 3. Я і в мене було там декілька помічників. Ну це за свої гроші, це від душі. Тут дуже велика історія, цінність. Там навіть настільки вона швидко зроблена, що немає навіть напису, що це за скульптура. Є такі проблеми невеличкі. Ну ви ще допишете, так? Звісно, це все. Ми збираємо там безкоштовні проводні майстер-класи для місцевих. Тобто жителі Сонячного вже знають, хто ми такі, що ми там збираємося. Скоро там відбудеться невеличке свято. Скоро. Я не знаю, можна це казати чи ні. Тетяно, можна казати? Кажіть вже. Тетяно. Вже що ж ви почали? Коротше, 2 ноября, так? 2 ноября буде піпець. Люди, приходьте. Прямо там на Сонячному, біля цієї скульптурки, будуть проведені навчання по фаєрфесту. Це буде фаєрфест «Вогні Дніпра». І там хлопці, це все переважно та дівчата молоді, молодіж з всіх куточків України, з Києва, там, Запоріжжя, з'їдуться тренуватися та обмінюватися досвідом в своїй справі.
Угу, ось так. І зроблять там невеличкий виступ. Це буде невеличким виступом перед основним гала-концертом, який відбудеться вже в наступному році. Тобто ми зараз ведемо дуже багато цікавостей, і потім ці всі невеличкі фестивалі об'єднаються в один великий феєричний. Я думаю, його буде знати не те, що вся країна, а весь світ. Знаєте, з такими людьми Дніпро справді стане культурною столицею, я думаю. Воно і є, точно, і було так. Так, не Київ, не Львів, а саме Дніпро. Хотілося б, щоб у наших людей було натхнення завжди, щоб вони були творчими, розуміли, що кожна справа, яку вони роблять, вона повинна йти від серця. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Навзаєм. Справді, такий цікавий, такий колоритний коваль був сьогодні в нашій студії. Коваль-талісман. І я так сподіваюся, Вася, що прийдете ще до нас, так, обов'язково, так? Так?